На опорному пункті зібралось близько сотні резервістів. Кожен із них підписав контракт зі Збройними силами України добровільно та готовий захищати свою державу. Для України, для нашої батьківщини необхідно. Необхідно її захищати. І ніхто, крім нас, це не зробить. Згідно із плановим завданням, уже розподілено усі військові посади, на яких резервісти пройдуть навчання. Серед призваних присутні як солдати, так і офіцерський склад. Це дуже важливо для нашої держави, для її обороноздатності, тому що оці військовозобов'язані, по-перше, вони нагадують, чим вони займалися в армії. Вони підвищують цей професійний рівень, вони стають боєздатним підрозділом в своїй військовій частині. Попереду на них чекають 30-денні навчання з підвищення боєздатності на одному з військових полігонів Збройних сил України.